крутилось пір'я на вітру, і я побачив ту війну, яку мене моя любов покинула. Від бомби вирва заросте травою, збудується міцнішою зруйнована стіна. Та жоден з нас не буде вже собою, не відросте відірвана рука. Музична лірика, теплі промови та літературні читання. Саме така затишна атмосфера панувала на святі до Дня миру в Мукачівському драматичному театрі. Сьогоднішній захід «Сторітелінг. Миру в Україні бути» – це захід, приурочений до Міжнародного дня миру. Адже 21-го в суботу вся спільнота, вся міжнародна спільнота святкує цей день. І так як ми місто Мукачево, європейське місто, Україна долучається до всіх європейських святкувань, то ми вгадали, що нашим таким колективом мукачівським, спільноти, молодь, наші очільники нашого міста – підключилися до такої події, і ми сьогодні відзначили її таким неординарним таким сторітелінгом, тому що це зараз дуже популярно. На святі виступили творчі представники громади, декламували вірші, читали новели, співали пісень. Я сьогодні презентувала свої два вірші. Це була «Хованка задля життя», і для кожного вона своя. Багато людей, які могли відкритися на цій сцені і могли заспівати, прочитати вірші. Я виконував пісні, приурочені до для героїв, а саме це символічна пісня «Соколята», яка є маловідомою на Заході, але її зачасту виконують в українській сучасній естрадній музиці з репертуара В'ячеслава Харламова. Ну і, звичайно, друга пісня була Андрія Скрябіна «Люди і кораблі». Вона мотивує людей завжди залишатися людьми при будь-яких обставинах. Що хочу сказати сам за захід? Їх потрібно робити частіше, адже саме такі майданчики і створені для того, щоб об'єднувати молодь, націю. День миру – ще один з незлічених приводів віддати належну шану нашим героям. Тож, особливу увагу на заході приділили військовим. На захід запросили прикордонників Мукачівського загону. Захід сподобався, захід приурочений до такої важливої події, як День миру, Міжнародний день миру. Отримали запрошення від організації Мукачівського театрального майданчика. Захід сподобався, тому що важливі тези піднімалися, було багато молоді, що дуже важливо, і це хороший, позитивний такий поштовх до того, що молодь розвивається і залучається до таких заходів. Всесвітній день миру святкують 21 вересня. Це свято об'єднує людей і нагадує про вагомі речі. Тож, важливість таких заходів важко переоцінити, впевнений очільник Мукачівського драматичного театру. Мир для нас, для українців, як ніколи слово актуальне. Як ніколи слово з багатьма значеннями. Ми, коли сьогодні говоримо «мир», ми говоримо «єднаємося». Ми, коли сьогодні говоримо слово «мир», ми говоримо, що ми повинні працювати на здобуття і пришвидшення цього миру. З 2022 року жоден із днів в Україні не був днем миру. Але мир обов'язково повернеться на нашу батьківщину. Адже українське суспільство та українська армія працюють над цим кожен день.